Туреччина наполегливо схиляє Україну до перемовин і навіть у присутності лідерів кримсько-татарського народу. На полях третього дипломатичного форуму в турецькій Анталії зібралися представники 147 країн світу. Це близько 4,5 тисяч учасників, 19 глав держав, 73 міністри та 57 міжнародних представників. Головний посил президента Туреччини – розвиток дипломатії у часи криз. Міжнародні установи не змогли зробити крок уперед, щоб зупинити кровопролиття та сльози. А Україна вступає в третій рік кризи. Здорово, да, кризис? Вот на нас напали, у нас там массовые убийства, это, оказывается, всего лишь кризис в взаимоотношениях. Ну, у него такая вот формула. Називати війну та окупацію територій кризою неприпустимо. Саме на цьому наголошував лідер кримців Мустафа Джемілєв і керівництво Меджлісу на зустрічі з очільниками правлячої в Туреччині партії справедливості та розвитку. Представники кримсько-татарського народу пояснили, за яких умов може йтися про перемовини. Разумеется, всякие войны заканчиваются переговоры, но о переговорах можно вести речь только после того, как последний квадратный сантиметр нашей территории будет освобожден. И, скорее всего, не с самим военным этим преступником, который стоит во главе российского государства, а кто будет там эту страну представлять к тому времени. А переговоры с Путиным, они у нас запрещены указом президента, и тот, кто будет проводить эти переговоры, он считается как измена Родине. Ба більше, говорити про мир вирішили у присутності представника держави-окупанта. Міністр закордонних справ так званої Російської Федерації Сергій Лавров, запрошений на форум у Туреччині, заявив, що Москва готова лише до тих переговорів, в основі яких лежатимуть російські стурбованості. Ви хворі. Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз у розмові з представниками команди президента Ердогана заявив, що до деокупації усіх територій, включно з Кримом, не варто звертатися навіть з думками про перемовини. Ба більше, коли поруч сидить представник держави-терористки. Як можна взагалі говорити о переговорах з терористами, и один из которых, у которого руки в крови наших женщин, детей, не только военных, мирного населения. Еще и он прилетает в Турцию. Правда, я его не видел здесь, на этом форуме. Так хотелось ему в лицо плюнуть, потому что ударить это слишком много чести для таких швалей, как Лавров. Поки світ не знайде дієві способи зупиняти агресора, будь-які заклики до миру лише заохочуватимуть кровожерливі плани. На цьому наполягав голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Рефат Чубаров упевнений, що Росія сприймає замирення як слабкість, але відзначив інший посил Реджепа Таїпа Ердогана. Турецький лідер наполіг, що прагнення миру має бути з міцно стиснутими кулаками. Якщо бандит в тебе вже вдома, він тебе вбиває близьких твоїх людей, руйнує твій дім, тут тільки стиснутий кулак допоможе. З Росією, в першу чергу, стиснутий кулак, бажано, щоб це був світовий кулак, щоб консолідований всі країни, включно з Туреччиною, а потім вони самі захочуть миру. Усі спроби знайти дипломатичне вирішення закінчилися у перший місяць повномасштабної навали. Перемовини у Стамбулі зайшли в глухий кут, а коли російські війська було вибито з півночі України і стали явними російські воєнні злочини і масові страти цивільних, президент України заборонив будь-які перемовини з Росією, поки її очолює Владимир Путін. Монополізувати вплив на кримських татар намагається окупаційний муфтіят Криму, ба більше веде пропаганду, залякує та підкорює духовенство.
Про це заявила представниця президента України в Криму Таміла Ташева. За її словами, підконтрольне окупантам духовне управління мусульман Криму поширює російські наративи, а також хоче контролювати Кремль. Сам муфтій-колаборант Еміралі Аблаєв тісно співпрацює з окупаційною владою та хоче упокорити всі нелояльні громади, каже Ташева. Еміралі Аблаєв, цей муфтій, який діє на території півострову, він на січень 2023 року сказав, що до нелояльного Кремлю муфтіяту не належить зараз 10 мечетій, тобто вони не підконтрольні 10 мечетій. І, власне, вони заявили про те, що вони будуть за допомогою державних органів, так званих, і правоохоронних структур вирішувати дане питання. Саме окупаційне духовне управління мусульман Криму стоїть за переслідуваннями кримців, які очолюють або служать імамами у незалежних релігійних громадах. Лише за попередні 3 місяці затримували представників непідконтрольних окупантам громад в Алушті, Старому Криму та Іслям-Терецькому районі. Бранці, яких звинувачували у незаконній місіонерській діяльності, розповідали, що їх переслідують саме за непідпорядкування фейковому муфтіяту. Натомість відправляли лояльних Еміралі Аблаєву імамів у супроводі озброєних силовиків. Власний сайт запустив 48-й окремий штурмовий батальйон імені Номана Челібіджи-хана. На головній сторінці доступні усі актуальні збори кримських штурмовиків. На міномети, FPV-дрони, тепловізори або ж на рації для зв'язку та ремонт озброєння. Під кожним є зручне посилання для донату на банку Монобанк або ж PayPal. Особливо зручно для іноземців. На сайті вказаний контактний номер та посилання на соціальні мережі. А невдовзі з'явиться і посилання на чат-бот 48-го ОШБ, за допомогою якого кожен охочий у кілька кліків може стати до лав кримсько-татарського батальйону. Переглянути сайт можна за QR-кодом на вашому екрані. Звільнимо Крим разом!